Хотів би коротко висловитись щодо ситуації, яка нині розгортається в столиці. Відбувається шквальна кампанія з дискредитації столичної влади і мене особисто. Безкінечні обшуки, що паралізують роботу департаментів і служб міста. У воєнний час вносять хаос в управління столицею. Не дають належно працювати ключовим підприємствам критичної інфраструктури. По кілька разів приходять за однією і тією ж документацією. Гучні заголовки новин, маніпуляції і відверта брехня. Стараються, як можуть, щоб знищити репутацію Кличка. Але накопати на мене нічого не можуть. Тому вручають підозри підлеглим і голосно кричать про нібито винуватість. А коли справи розваляться в судах, ніхто ж не вибачиться. Наприклад, сьогодні суд відправив під цілодобовий домашній арешт з носінням електронного браслету керівника департаменту муніципальної безпеки Романа Ткачука. Його прохання – обрати інший запобіжний захід, що дозволяв би йому виконувати службові обов'язки та від'їжджати на місці ліквідації надзвичайних ситуацій, було відхилено. Це при тому, що Ткачук постійно брав участь в ліквідації надзвичайних ситуацій, зокрема і після ворожих обстрілів. Тобто, жоден з голів районів, які відповідальні за облаштування укриттів і є балансоутримувачі та розпорядниками коштів, ніхто не постраждав. Ні за стан укриттів, ні за феєричні закупки в них. А знаходяться голови районів в вертикалі центральної влади. То ми говоримо про об'єктивність, відсутність політичних мотивів. Я всю війну не дозволяю собі якихось політичних випадів чи боротьби. Бо зараз ворог один, і мета у всіх має бути одна – захистити Україну і вигнати російських варварів з нашої землі. Але бачимо, не всі так поводяться. Комусь знову свербить взяти під контроль столицю. Ми вже перемогли. Немає інших викликів. Головна проблема – Кличко. І це коли треба працювати всім спільно, використовуючи міжнародні контакти для перемоги України. Бо як на початку війни, аби переконувати Німеччину домовлятись про надання зброї, так до братів Кличків можна було звернутись. А тепер ворогів ліплять і знищують. Але ж заручниками ситуації політичної боротьби виробите киян. Бо руйнуєте самоврядування столиці і систему життєзабезпечення міста, створюючи хаос в умовах воєнного стану. Але переконаний, Київ і цю бурю вистоїть. Слава Києву! Слава Україні!